Хочемо передусім собі нагадати, що сам Всемогутній Бог дав два свої скарби під опіку святого Йосифа. 20 березня у Вищій духовній семінарії в Брюховичах урочисто вшанували покровителя семінарії святого Йосифа. Відпустову святу месу очолив єпископ емерит Мар'ян Бучик, який свого часу зробив дуже багато для відбудови місця підготовки майбутніх львівських священників духовної семінарії у Львові. Довіртеся Богові, будьте відважні, як святий Йосиф. Просіть заступництва святого, аби приймати правильні рішення. О, святий Йосифе, будь батьком також для нас, веди нас дорогою життя. Після святої меси відбулася урочиста процесія доріжками семінарії із фігуркою святого Йосифа, якого просили про заступництво, а також про перемогу і мир для України.